Вітаю в етері Суспільного. Тема Дня Крим. В студії з вами ведуча Лариса Волошина. І новорічні свята вже позаду. Тож ми повертаємося до студії для того, щоб інформувати вас про найгарячіші і найактуальніші події щодо Криму. І перша наша тема стосується жінок та дітей. 31 грудня в аеропорт Бориспіль прибув літак із 2 жінками та 7 дітьми. Всі вони громадяни України, яких повернули з табору для біженців у Сирії Рож. Спецоперація з повернення жінок та дітей тривала 2 роки. До неї були долучені представники спецслужб України, США та Іраку. Повернутих українок перевіряли на ймовірну причетність до терористичної діяльності. Такого зв'язку з спецслужбами встановлено не було. Тож після повернення до України жінки подякували всім, хто доклав зусиль до їхнього звільнення. От ми бачимо зараз ці кадри, як жінки, діти виходять з літака. З нами на зв'язку вже є Альона Савчук, журналістка, і ми більш докладно розпитаємо її про подробиці повернення. Вітаю вас, пані Альона. Добрий вечір, пані Ларисо. Доброго вечора. От якщо виходите з того допису, який ви написали на своїй сторінці у Фейсбуці 6 січня, жінок, які з самого початку хотіли повернутися до України, було більше. Повідомляється про 12 жінок і 37 дітей. Прямо там на литовищі керівника Офісу президента Роман Машкавець та міністр оборони Андрій Таран пояснили, чому повернено тільки 2 жінки. Тож давайте послухаємо їх, а потім продовжимо. Чому не вдалося всіх привезти? Тому що зараз тривають загострення в цьому регіоні. Ви знаєте, там дуже складна ситуація. Тому були певні умови і перепони для того, щоб не змогли до кінця, скажімо так, допрацювати на сьогоднішній день. Але ми сподіваємось, що в скорому часі ми зробимо все можливе, щоб всі, хто знаходиться в цих лагерях, прибули на нашу батьківщину. Ну, ось ми почули загострення. Пані Альона, чи дійсно проблема тільки в тому, що ведуться бойові дії? Чи є ще якісь інші перепони за вашою інформацією? Звісно, інформації такої, якою володіють правоохоронці, так і спецслужби, ми не маємо. Дійсно, так, були певні загострення, ми маємо такі підтвердження. Але в чому саме конкретно вони полягала проблема? Тобто, чи це проблема перемовин саме з адміністрацією таборів, чи це є проблема саме доставки цих наших співгромадянок та їхніх дітей на місце, звідки потрібно було їх евакуйовувати? На жаль, ми не маємо такої інформації. Ну, от, щодо... Так. Я хотіла розпитати, тому що умови в таборах жахливі, і тому виникає питання, чому так довго, це вже майже рік, от на моїй пам'яті ведуться розмови про те, що ось-ось повернуть, ось-ось повернуть. Чому так довго жінки і діти потерпають? Справа в тому, що, знову ж таки, це питання швидше потрібно ставити чиновникам, так, із Офісу президента, зокрема, із МЗС. З того, що нам повідомлялося, не нам, скажімо, а родичам. Так, ми співпрацюємо здебільшого з об'єднанням родичів «Діти Сирія, Ірак». Увесь цей час, 2 роки, вони постійно направляли запити до різних органів. Тобто це і до омбудсмана, і до Офісу президента, і до СБУ, і до МЗС. Було завжди відповідь, що робота ведеться, жодних деталей не повідомлялося. Коли була розмова про те, що, скажімо так, більш приватних розмовах, не публічних, так, із чиновниками, і коли мова йшла про те, що ви пам'ятаєте, Рефат Чубаров провадив закриту прес-конференцію, тоді він висловив таку думку, до якої схиляються і родичі також, що не було практичної волі на вирішення цього питання. Тобто до того моменту, поки це питання не стало публічним, допоки журналісти не почали про це писати і знімати вголос, скажімо, навіть не було такого якогось бажання, не знаю, чи бажання, але не було такої першочергової потреби займатися нашими співгромадянами. Коли ж стала тема більше на слуху, тоді з'явилося і бажання, як, мабуть, цю тему проговорити зі свого боку чиновників. Пані Олена, чи ви з нами?
Так, я тут. Так. От коли ми говоримо про тему на слуху, ви напевно помічали в соцмережах і на певних телеканалах просто таку кампанію проти цих жінок спрямовано. Говориться про те, що це, мовляв, терористки, що Україна не мала їх забирати. От на ваш погляд, чого більше в цих інформаційних повідомленнях? Це дійсно страх людей чи це інформаційна спецоперація Російської Федерації? Я думаю, що це все ж таки страх, тому що, скажімо так, про тему почали говорити всього кілька місяців тому, так? І говорилося завжди в руслі і в поєднанні з Ісламською державою, і те, що ми знаємо, так, з України про Ісламську державу, і те, що є насправді це дуже жахлива організація, і дуже багато людей від неї потерпало, так, і скільки загинуло. Але справа в тому, що окрім тих бойовиків, які це все так організовували, тобто був великий пласт людей, які безпосередньо не займалися цим і не сповідували ці ідеї, або вони просто не розуміли, куди вони їдуть. І якщо ми говоримо про українців, то просто у нас немає глибинного знання цієї теми. І тому доводиться зараз з нуля пояснювати, що ці жінки, вони не є радикалізовані, що радикалізовані жінки, так, вони є в таборах, проте вони не хочуть повертатися додому. Вони чекають і вони вірять в те, що їхній, те, що вони вірять в псевдохаліфат, він відновиться. Але наші жінки, вони від початку не були радикалізовані. Тобто частина від них поїхала за чоловіками, частина була обманута, тому що потрібно розуміти, що 2014 рік і ті знання, які ми володіли з України про Сирію, про цю терористичну організацію, вони кардинально відрізнялися від того, що ми зараз знаємо. На той час не було такого великої інформаційної кампанії, і багато з цих жінок навіть не розуміли толком, куди вони їдуть. І тобто, коли вони потрапили в місце, і вони зрозуміли, що це пастка, а вибратися з неї неможливо. Тому говорити про те, що вони радикалізовані, або що вони терористки, чи вони виховують дітей у дусі тероризму, тим більше узагальнювати їх всіх, на мою думку, це глухий кут, це велике узагальнення і несправедливість. Тобто потрібно розглядати кожну справу окремо. Тому що там є і дівчата, яких виманили там у 16, грубо кажучи, і є жінки старшого віку, які поїхали забирати сина або доньку, але так потрапили у пастку, і тепер вони теж там залишаються. Тобто кожна історія, вона дуже особиста. І не можна узагальнювати таким чином. Ну, от з того, що спостерігала я в інтернеті, це дуже дивні такі промови про те, що, мовляв, дивіться, вони не відмовилися від своїх ідей, тому що вони не змінили одяг і таке інше. І мене здивувало, що жінки, а це феміністична група, почали говорити, що, ну, послухайте, ну це як при сталінізмі, жінки ворогів народу. Тобто, от цей момент, як перевіряли цих жінок, тому що їм закидають. Тому що одне діло тримати зброю у руках і воювати, а інше бути дружиною і матір'ю. Це все ж таки різні речі. Чи є у вас відомості про те, що жінок під час перевірки до них ставляться прискіпливо або навіть неупереджено? Те саме, тобто з того повідомлення, що ми знаємо, так, що Офіс президента, вони розповіли про те, що контррозвідка СБУ провадила досить тривалий час їхню перевірку, і вони не знайшли жодного зв'язку із терористичною організацією. Тобто ми маємо підтвердження, як, скажімо, від одного з найголовніших, так, відомств України. Разом з тим ми деталі цього не знаємо. Але разом з тим, ось зараз, коли жінок привезли у місце, де вони зараз знаходяться, так, в пансіонаті, з ними вже провадили розмови декілька разів правоохоронці, і ніяких, скажімо, ніяких додаткових відомостей про те, що вони були причетні до чогось, вони не знайшли. Вони не проходять з підозрюваними або обвинуваченими в якихось кримінальних справах. Тобто вони проходять як, можливо, свідки у якихось справах, нам невідомо про наявність таких справ, скажімо так. Мабуть, що вони є якісь певні, тому що ми знаємо, що українські чоловіки виїздили воювати, мабуть, є якісь певні кримінальні справи, які ведуться. Проте жінки по цих справах не проходять ні обвинуваченими, ні підозрюваними. Їх опитували на предмет того, яким було їхнє життя там, що вони можуть розповісти про це. Подальше звільнення, коли воно очікується, на вашу думку?
На жаль, поки що ми не маємо ніяких конкретних деталей. Тобто, ми почули те саме, в принципі, що чули і всі інші колеги, журналісти, і в принципі аудиторія, про те, що робота триває, і вони очікують найближчим часом звільнити Україну. Я так розумію, що якщо мова все ж іде, точніше, мова іде все ж не про нашу ініціативу або безініціативність. Все таки в даній ситуації йде мова про ту обстановку в регіоні, яка зараз є. Тобто потрібно дочекатися, поки трошечки вляже ця ситуація. Зараз ми маємо повідомлення так останнім часом, що цей регіон справді трошки трусить. Там і турки, і росіяни, і місцеві остатки. Тобто все ось таке кипить. І передусім це права домовленостей з адміністрацією курдською, яка безпосередньо утримує жінок. І я так розумію, що ці переговори також не дуже прості. Проте це все залежить від професіоналізму наших спецслужб. Пані Альона, і от останнє питання. Ви в своєму дописі пишете якраз про те, що таборами опікується курдська адміністрація, але що їм конче не вистачає грошей на утримання, елементарне утримання жінок і дітей. І що насправді можна в цьому ж навіть в цих таборах мати додаткову їжу, додаткові якісь засоби гігієни, але за умови, що хтось за них сплатить. І от тут виникає питання, чи українська держава якимось чином все ж таки, якщо вона не може витягти людей, чи вона принаймні спонсорує їх перебування там в належних умовах? Наскільки нам відомо, саме за цих 12 жінок, так і їхніх 37 дітей, зараз уже, слава Богу, 10 і 30, держава українська не брала участі у тому, щоб якось їм допомогти в цій ситуації. Передусім потрібно розуміти, що це є дуже неформальні перекази фінансові, так, і там є величезні обмеження, тобто на сім'ю може бути не більше, ніж $100 у місяць, і плюс цих $100 утримується відповідно комісія, достатньо велика, скажімо, до 5-ї частини, і вони мусять на ці гроші прожити. Але справа в тому, що у багатьох з цих жінок родичі також не мають можливості переказати. Зокрема, скажімо, через те, що багато із родичів саме з Криму. А ми знаємо, що Російська Федерація на території Криму діє її право зараз, так, де-факто. І Російська Федерація, на жаль, розглядає людей, які переказують ці гроші, як злочинців, і вони також можуть підпасти під кримінальне провадження. Тому багато з родичів не мають змоги навіть допомогти своїм рідним, які опинилися в такій тяжкій ситуації. Тобто це вже спільнота, яка має можливість там перекидати ті чи інші суми на один рахунок, вони ділять їх між собою і за можливості докуповують якісь там овочі, умовно, чи фрукти. Тому що навіть та гуманітарна допомога, яка раніше надавалася і зараз, останній період просто часу немає сповіщення про те, що є ця гуманітарна допомога базова. Вона зараз дуже скудна, і жінкам справді не вистачає навіть на елементарну там їжу, на утеплення палаток, і немає можливості купити теплого одягу. Тобто зараз є мінусова температура, але у дітей банально немає навіть там теплих штанів, кофт і шапок. Тобто це велика така проблема, яку навіть за гроші не вирішиш, тому що немає навіть з кого їх придбати, цей одяг. Дякую, пані Альона. З нами була Альона Савчук, журналістка, яка опікується цією історією, яка докладно досліджує якраз долю жінок і дітей, що залишилися в Сирії, в таборах для біженців. А я хочу навести вам приклад того, як західні політики реагують на ситуацію, тому що не тільки українські жінки застрягли в таборах біженців. Це теж дуже дивна інформація, тому що з одного боку західні політики говорять про повернення своїх людей. Є нещодавне повернення дівчини з Польщі, тобто країна опікується своїми громадянками. Але, наприклад, в лютому 2019 року австралійське видання Dateline, воно опублікувала розповідь матері однієї з дівчини Зєра Думан, дівчина в віці 19 років, через те, що її мати була австралійка, а батько громадянин Туреччини. Вона захотіла сповідувати іслам. Через якийсь час вона потрапила в неприємну ситуацію, закохалася в хлопця, який, в принципі, і завіз її на територію Сирії. Як повідомляється в виданні, він дійсно був бойовиком ІДІЛ, але те, що дівчина брала якусь в цьому участь, про це відомостей не було. І от зі слів її матері, вона просила про допомогу, про повернення своєї дочки з її дитиною, теж дівчинкою. І ми маємо, наприклад, заяви австралійського прем'єра Скотта Моррісона, який
повідомив виданню Дедлайн про те, що ми твердо налаштовані мати справу з цими людьми якомога далі від наших берегів і забезпечити, щоб кожен, хто повертається, зробив це з попередженням і з передачею в руки відповідних установ. От цитує видання пана австралійського прем'єра. А далі теж цитата: у парламенті є законопроект, який дозволяє нам запровадити тимчасові накази про виключення, які не дозволяють цим людям повертатися до Австралії, доки їх дії та обставини не будуть розглянуті в кожному окремому випадку. Деякі з цих людей, які мають подвійне громадянство у зв'язку з своїми діями, могли втратити австралійське громадянство і не можуть повернутися до Австралії, говорить пан прем'єр. І деякі люди вже втратили австралійське громадянство. Тож, з нами на зв'язку Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. І ми з ним більш докладно обговоримо якраз реакцію політиків на долі людей, які опинилися в такій незручній ситуації. Пане Рефате, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну от ми бачимо, що дуже неоднозначна ситуація до жінок і дітей, які повертаються з такої дуже жахливої, скрутної ситуації. От я хочу просто попросити вас прокоментувати. От, наприклад, січень 2020 року, це рік тому, міністр внутрішніх справ Великої Британії Саджид Джавід, він позбавив громадянства 20-річну британку Шемі Бегам, яка в 2014 році опинилася в Сирії. Більше того, він повідомив, що так як вона була знаходилася на території, яке контролювало угрупування Ісламської держави. Своє рішення він пояснив тим, що громадянство, Бегам має громадянство Бангладешу, це громадянство її матері, тож хай повертається до Бангладешу. В свою чергу уряд Бангладешу повідомив, що якщо Бегам повернеться, з'явиться на їх території, то її чекає смертна кара. От це питання, коли політики перекидають людей, коли політики наражають на небезпеку. Жінки, як ми почули від Альони Савчук, багато хто з них походженням з Криму. Тобто повернення додому в Крим для них так само фізично небезпечно. І от яка доля далі буде цих жінок? Ну, дивіться, розпочнемо з того, що є відповідні звернення Організації Об'єднаних Націй до країн, чиї громадяни перебувають в міжнародних таборах на території Сирійської Республіки. І міжнародні організації закликають уряди, щоб вони якомога скоріше забирали своїх громадян, бо там є гуманітарна криза в цих таборах. І в цьому плані треба сказати, що українська держава достатньо своєчасно зайнялася цим питанням, виходячи з власного законодавства, зокрема Конституції України, ми як держава маємо зобов'язання перед своїми громадянами, які потрапили в дуже скрутні ситуації. Ми не можемо залишати своїх громадян в біді. І тому те, що відбулося в ніч на 1 січня вже 2021 року, те, що привезли в Україну 2 жінок і їхніх дітей, їх 9, в одному випадку 5 дітей, в іншому 2 дітей, але ще там залишаються 10 жінок і 30 дітей. Це те, що нам відомо, і там, де вони, їхні особистості ідентифіковані, тобто це, кажуть, як 100%. Що стосується ставлення політиків, суспільства, то в кожній країні є свої нюанси. Я можу якимсь чином не відоправдовувати, але зрозуміти ті чи інші такі закиди, які відбуваються в західних країнах по відношенню до тих громадян, які були мігрантами, які прибули мігрантами на територію цих держав, отримали громадянство, а потім вони
поступили, ну скажімо, таким чином, як вони поступили. І тому, як ви тут зараз приводили приклад, де уряд Великої Британії каже, що у вас є громадянство Бангладеш, їжджайте туди. Тобто уряди деякі, і це відверто треба говорити, не хочуть брати таких людей, вважаючи їх проблемними для себе. Але ще раз хочу повернутися до української ситуації. Це наші громадяни. Вони потрапили з різних причин на територію Сирійської Республіки. По кожному з них проводилися відповідні провірки нашими спецслужбами. Жодна з цих жінок не має, ну скажімо так, якихось там взаємопов'язаностей, чи членство, чи участі в діяльності тих організацій, які заборонені міжнародними інституціями. От щодо перевірок, 1 січня Офіс президента України оприлюднив прес-реліз щодо повернення в Україну жінок і дітей. Давайте почуємо про те, що там говориться. Зокрема, фахівці перевіряли громадян, утримуваних у Сирії, на наявність можливих зв'язків з учасниками міжнародної терористичної організації «Ісламська держава». За результатами тривалих перевірок, контррозвідка СБУ не виявила фактів причетності цих громадян до терористичної діяльності. Тож, пане Рифате, ми почули, що немає, контррозвідка нічого не виявляє. Я скажу, що, можливо, ми по багатьох з тих людей, які є в наших списках, можливо, це якраз той випадок, коли ми маємо більше розуміння, хто ця людина, як це сталося, хто в неї тут рідні, як вона себе буде поводити, бо ми дійсно не тільки з ними контактували, але контактували з їхніми найблизькими рідними, і ми знаємо, як далі буде відбуватися їх реабілітація. Тож от щодо рідних, багато хто має родичів, родини, домівки саме на території окупованого Криму. Повернутися вони туди не можуть. Як тепер буде, чи буде держава опікуватися долею жінок і дітей, які залишили, мало того, що вони пережили те, що вони пережили, тепер вони не мають домівки фактично. Російська Федерація, безумовно, скористається, в разі їх повернення на територію Криму, вони, безумовно, будуть зазнавати ув'язнень або якихось інших заходів. То що робити з цими людьми? Дивіться, якраз тут я не очікував, що ми сьогодні будемо говорити саме з цієї теми, але буквально десь годину тому в мене тут в офісі Меджлісу були представники громадських організацій, які опікуються такою ситуацією. І була одна з родичів, яка приїхала з Німеччини. Ми зараз от по наших списках і по наших аналізах з 12 жінок, тобто 2 повернули, ще залишаються 10 жінок, і 7 дітей повернули, ще залишаються 30 дітей. Тобто всього там 49 було громадян України, і 9 ми повернули, і залишаються 40. І з них 7 жінок з дітьми, які не можуть повернутися до Криму, і тут на материковій Україні в них немає, скажімо так, їхніх родин чи дуже близьких людей. Але ми по кожній з них зараз сьогодні узгодили. Ми будемо працювати для того, щоб ніхто з них не буде залишений на вулиці. Це дійсно. Але ми не тільки будемо, ми вже знаємо їхні спеціальності, їхні можливості, їхню освіту. Буде якийсь період адаптації. І тут зрозуміло, що ми сподіваємося і на державні органи щодо допомоги в цій адаптації. Але тут я виходжу з того, що і громадськість, і найголовне, рідні, родичі, так, вони живуть в Криму, до них не можна поїхати, але вони можуть і мають приймати участь в такій, знаєте, ресоціалізації, реабілітації своїх рідних дітей і онуків. Я думаю, що ми тут все це будемо вирішувати поступово, все буде нормально. От щодо родичів в Криму, Альона Савчук, яка була в нашому ефірі, журналістка до вас, вона сказала про те, що люди в Криму, якщо вони спробують допомогти переказати гроші, спробувати переказати гроші до гуманітарних місій, до цих таборів, щоб покращити умови утримання в таборах, то, в принципі, їх можуть звинувачувати у фінансуванні тероризму. Чи є відомості про те, що родичі зазнають якихось додаткових перевірок або якоїсь неадекватної уваги з боку окупаційних адміністрацій в Криму?
Ну, дивіться, в мене таких немає відомостей про таке. Як зазвичай родичі, і це не тільки виходячи, що там умови російської окупації, а взагалі не хочуть, дуже неохотно йдуть на контакти з цієї теми. Багатьох з них є дуже складні відносини з тими, хто поїхав, бо 99,99% випадків родичі не знали або не відпускали, але вони, ці молоді жінки, поїхали, або чоловіки повезли туди своїх жінок. І таким чином тут головне, щоб там практично неможливо допомогти тим, які зараз в міжнародному таборі, або Аль-Холь, або Рош. Це практично неможливо, там все ізольовано. Хоча, можливо, є якісь сірі схеми. Ми думаємо, що вони мають думати про те, як допомагати далі жити своїм рідним тоді, коли українська держава поверне своїх громадян. І ці люди мають тепер не просто соціально реабілітуватися в суспільстві, вони мають тепер виховувати своїх дітей і бути повноцінними членами українського суспільства, і вони мають бути, і я в цьому впевнений, бо я зустрічався з тими двома жінками, які вже евакуйовані, і вони тут в Києві. Я відчуваю в них розуміння, усвідомлення своєї відповідальності і перед рідними, і перед суспільством, і саме головне перед життям, перед своїми дітьми. Ці люди, які зрозуміли і усвідомили, що те, що в сьогоднішній Україні є, це є набагато, це не є таким, чим вони були незадоволені. Там, де вони шукали таких, знаєте, сприятливих з точки зору у ісламу умов життя, виявилось, що там є ад. Бо так там себе люди поводять. І вони зараз повернулися до таких умов, де вони можуть дуже усталено побудувати своє життя. Пане Рифате, останнє питання щодо інформаційної кампанії, яка точиться навколо цієї ситуації. Тому що я спостерігаю дуже ретельно вже рік за цією ситуацією. Спочатку явно російські інформаційні джерела говорили про те, що, мовляв, Меджліс не цікавиться долею людей, які застрягли в таборах біженців. Тепер, навпаки, говориться про те, що саме Меджліс кримськотатарського народу сприяє імплементуванню якогось тероризму, терористок до української території. От чи не очікуєте ви, що цю ситуацію Росія використає проти представницького органу кримських татар? Да, я бачив деякі такі сюжети, але, правда, вони вже були там багатомісячної давнини, десь, можливо, півроку тому. Це така сумно відома Скабєєва, мені прислали той сюжет, де вони показували сюжет от саме цього табору, Аль-Холь, показували дійсно дуже скрутне становище цих дітей, жінок, і казали, що Україна кинула своїх громадян, і лише головний терорист цієї країни Чубаров хоче допомогти іншим терористкам, які знаходяться в цьому лагері, але в нього нічого не вийде. Я не хочу говорити, що це в мене вийшло. Це просто українська держава ще раз продемонструвала, що вона не кидає своїх громадян, які би вони не були. А в цьому випадку це жінки. Це жінки, і я хочу, щоб тут просто суспільство розумілося в тому, що в будь-якому житті будь-яка людина може здійснити такі кроки, які нам можуть не подобатися, але головне, щоб все було усвідомлено і все було виправлено. Я бачу, в українському суспільстві є такі ж думки, є, скажімо, якісь злі такі. Слава Богу, їх не так багато відносно того, і тут треба надати належне тим, хто супроводжував інформаційне це повернення. І маємо відходити від того, щоб не бути такими злими до тих, хто повертається на свою землю. Дякую, пане Рифате. З нами був Рифат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. А я можу тільки доєднатися до цього побажання бути людяними і розуміти, що життя воно складне і не можна відмовляти людині в порятунку. На все добре. Цю програму для вас провела Лариса Волошина. Це була тема дня, і я нагадую вам підписуватися на нашу сторіночку в Фейсбуці і коментувати наші програми. На все добре, друзі.